Чергову спробу тютюнової контрабанди припинили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Угорщиною. У ході реалізації оперативної інформації про можливу протиправну діяльність прикордонний наряд відділення Велика Бийгань спільно з офіцерами оперативно-розшукового відділу помітили осіб, які рухалися у бік кордону із пакунками на плечах. Прикордонники негайно розпочали переслідування невідомих, проте зловмисники, проігнорувавши попереджувальні постріли та скориставшись значним віддаленням від наряду, вдалися до втечі. Під час огляду прилеглої до кордону місцевості прикордонники виявили 13 пакунків, у яких знаходилося майже 6,5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку. Контрабандний тютюн, вартість якого може сягати 200 тисяч гривень, доправлено до прикордонного підрозділу та буде передано відповідним органам.